Для того, щоб вислати ваше засвідчення до Ужинду Скарбового, вам потрібно в першу чергу залогуватися на e-Ужин Скарбовий, тобто до вашого податкового кабінету. Як це робити, я вже показувала. Треба зайти на сайт ужинскарбовий.gov.pl і залогінитися за допомогою профіля зауфаного або через мобільний телефон це можна зробити. У мене про це є окреме відео. Як зайти в свій кабінет через мобільний телефон? Я ж війшла через комп'ютер до свого Ужинду Скарбового. Тут видно, що Ірина Берлодан світиться. І вам треба вислати не як декларацію податкову, а як документ, злождокумент. Ось тут. Треба сюди натиснути злождокумент і назвати, можна тут по пошуку знайти, яке засвідчення ви хочете вислати, але нам треба буде вислати письмо огульне, тому що у нас таке, ми будемо висилати засвідчення, якого формуляру немає взагалі в Ужинді Скарбовому. Тому будь-який документ, який ви хочете вислати, щоб отримав від вас Ужин Скарбовий, треба висилати через письмо огульне. Натискаємо сюди і тут пишеться письмо огульне. Тут у нас ніби креатор такий буде, ми будемо його заповнювати крок за кроком. Поля вимагання zostaли зазначені гв'яздкою, тобто всі обов'язкові поля будуть зірочкою зазначатися. Я буду складати з вами документ, нібито я, Ірина Берлодан, за себе. Буду основним податником, тобто людиною, яка хоче, щоб платити всі податки за свою квартиру, яку я здаю самостійно, а мій чоловік ніби не хоче цього робити, і платити податки і подавати під 28 буду я. Тому я роблю це все зі свого Ужинду Скарбового. Якщо б навпаки, то я би тоді зайшла в його кабінет Андрій Берлодан і зробила все би через нього. Тут я відмічаю за себе. Дане ідентифікаційне, тут мій номер песель, моє ім'я і назвісько. Також тут адрес замешкання, який в мене стоїть в моєму Ужинді Скарбовим. Це все, цей адрес, перший раз я робила такий ЗАП-3, такий документ висилала до податкової, коли я переїхала і робила першу свою декларацію, щоб онлайн її відправити, треба було перший раз ЗАП-3 нести роздрукований на папері, я несла до податкової, і вони вбили той адрес, який був в 2020 році. Потім вже, коли я переїжджала, я руками тут онлайн через Ужин Скарбовий змінювала цю адресу. І якщо вам треба буде змінювати цю адресу свою, то вам теж тут в Ужинді Скарбовому є злож декларації, там є такий документ, як ЗАП-3. Треба його заповнити. В мене є окреме відео, як це робити, міняти свою податкову адресу. Це та адреса, куди до Ужинду якої Скарбового висилаються всі ваші піди і куди треба йти, щоб брати, наприклад, довідку по податкам для карти побиту і так далі. Тут ви бачите, адрес замешкання автоматично підтягнувся. Якщо б, наприклад, це був якийсь старий адрес замешкання, то тоді я би, перш ніж відправляти цей лист, я б спочатку заповнила той ЗАП-3, відправила його до податкової, і десь через 3-4 робочих дня в мене би тут змінився адрес замешкання, і вже тоді би я відправляла лист до податкової. І згідно того адресу в мене автоматично вибрався Ужин Скарбовий, до якого я буду висилати цей лист. Натискаємо наступний крок. І тут у нас пишеться
Далі, письмоогульне, треба буде більш детально заповнити деталі цього документу. Спочатку треба буде тут визначити, яке саме письмо, тобто який лист ми будемо відправляти. Якийсь внесок, зажалення, скарга чи освідчення. Як пам'ятаєте, у нас цей документ називається освідчення. І тут в тематі письма треба буде вказати, що це за освідчення ми будемо висилати. В нас це освідчення називається «Освідчення о оподаткуванню найму przez jednego з małżonków», тому так ми і вставляємо тут. Далі, закрес справи. Чого це стосується, цей лист? Ми з вами здаємо в оренду нашу нерухомість, тому це податок ПІД. І ми вписуємо тут податок ПІД, тому що цей лист буде стосуватися ПІТу 28. Тресть письма. Тут треба вписати, що саме ми очікуємо від уженду. Що нам потрібно, щоб ужонд з цим листом зробив? Щоб вони прочитали і одразу зрозуміли, що робити з цим листом. Я сюди вставлю зміст листу, oświadczenie, яке ми з вами заповнювали. Oświadczamy, że przychody z najmu 2026 będą opodatkowane w całości przez Irynę Barladzian. Да? Бо ми ніби за неї відправляємо. Зазначamy, że jesteśmy małżeństwem o ustanowionej wspólności majątkowej, a przedmiot najmu stanowi naszą wspólną własność. Документ дотучі справи, який już zajmuje się urząd, так чи ні? Ні, нам уряд скарбовий ще не займається, тому ставлю ні. Типу, я добровільно за 2026 рік хочу, щоб мої податки вже сплачувала я і щоб я подавала під 20. Далі тут я можу додати пліки. Я беру і додаю пліки. Тобто файли, які ми хочемо подати до податкової. Тобто наше освідчення, воно в мене тут, я його тут вставила і воно появилося. Освідчення оподаткування целощі обшходів з приватного найму і натискаю наступний крок. Тут ми повинні подивитися, чи правильно ми все заповнили, чи вірно все програма відображає. І ще раз перевіряємо. Складаємо за щебі, документ скерований до ужин, до скарбового Мокотов, песель такий-то, ім'я, назвисько такий-то, адрес замешкання такий-то. Далі тут видно, що це освідчення, що воно оподаткування найму przez jednego з małżonków, стосується ПІТу і коротко описано, що тут хочемо відправити. Далі можна натиснути «Подгляд», щоб подивитися цей лист більш детально. І якщо ви хочете вже відправити, то треба натиснути «Акцептуй» і «Вишлій». Я не буду цього робити, тому що я це для вас тільки робила, мені не потрібно цей під відправляти. Я зараз натисну «Резигнуй» і цей документ видалиться. Але якщо ви хочете відправити до ужонду, треба натиснути «Акцептуй» і «Вишлій», і тоді воно полетить. Вам треба буде за допомогою вашого профілю зауфаного підтвердити ще раз то, що ви висилаєте. І вже цей документ, який ви відправили, то він буде у вас вже висланих, і то, що від податкової до вас прийде, воно буде в отшиманих. Тобто підтвердження того, що податкова отримала ваш лист, буде тут в отшиманих. Там буде підтвердження УПО, воно так називається. І все, ви можете собі роздрукувати то, що вислали, підтвердження роздрукувати, чи зберігати десь у собі на комп'ютері на всяк випадок. І буде вважатися, що ви це освідчення подали і спокійно можете вже робити під 28 за 2026 рік вже самостійно з одної людини.
І платити помісячно або квартально податок одна людина, може та, яка вислала таке освідчення.